Саме з такого запального виступу гурту «Джокер» стартував третій день фестивалю «Музичний компот». Всі поціновувачі рок-музики та шалених вражень не залишилися осторонь та насолоджувалися жіночим голосом рок-н-ролу «Просто неба» на літній терасі доктора Паба. Солістка гурту Дар'я Туношенська з дитинства обожнює рок та займається вокалом. Дівчина випадково познайомилась із гітаристом гурту. І от цьогоріч «Джокер» дебютував на компоті. Напевно, третій рік ходжу і дивлюся зі сторони, а тут так вже приходиш, розумієш, що ти будеш зі сцени якось співати для всіх. Чудове відчуття. Продовжував запалювати публіку гурт «Рок-мама» на чолі із солісткою Віталією Діденко, яка, до речі, цього року брала участь у «Голосі країни». Музиканти виконали кавери відомих рок-хітів, проте над авторськими творами вже розпочали плідну працю. «Рок-мама» має нестандартний склад, як для рок-гурту – гітарист, бітбоксер та солістка. Такий состав – це, во-первых, рідкість, а во-вторых, це, насправді, дуже удобно і комфортно. Наверное, даже вот это в первую очередь, то, что это очень удобно и комфортно, потому что 5 человек – это всегда 5 проблем, 5 семей, 5 детей, 5. А тут всего 3, и как бы это попроще, полегче. А музыку можно создать даже одному сейчас. Завершив рок-вечір гурт «Узвар», особливість якого – виконання зарубіжних пісень українською мовою. Сонечко у мене грав, бо моя любов вмирає, моє серце покидає, мене залишається, прийняє, як у вітре. Чула, знає, я не забула, маю лише прохання, і помирає моє кохання, розриває груди мені біль. Чак моє кохання друг, докладаю всім зусилля, щоб забути не зберу. Це кохання було, знову не шалених мрій, відчувало з тобою і небо зв'язок. Це кохання тебе рятувати могло, але стався нещасний випадок. І я чомусь його тягаю, чуття свої ховаю і до
більше не то сивою, це вже більше, ніж то стає. Триденний фестиваль відкрив для нас талановитих виконавців. Сподіваємося, що ця традиція не згасне у Борисполі. Та чекаємо на нові емоції, враження та музику вже за рік на 7-му музичному компоті. Юлія Марценюк, Максим Клопотов, новини, телеканал «Бориспіль».